Приїхала у нас нова покупка. Кукурудзяна жатка. Олімок Драго GT. Зараз будемо розгружати. Потім вам зроблю легенький огляд. Дуже крута, до речі, жатка. Ми колись давно мали таку, років 10 тому. Тільки 4 рядкову. Служила вона нам вірою і правдою, без ніяких проблем. Маємо надію, що і та буде служити ніяк не гірше. Добре, зараз будемо пробувати розгружати. Якраз посильна робота для нашої м'ячі. Жатка важить десь біля 2 тонн. Вона ж не думає. Ну і завалили, ну і лучше подіметься. Акуратно, Бодя! Йому підкази підять. А? Дід йому підказити, щоб горизонт був на вилах. А що я йому сказав? Він сам має чути? А він то має чути, але що виглядає? То чуть на себе, бо воно на тебе не впаде. Я не думаю. Не повинна, як редуктор. О, є, добре. Ще чуть-чуть буде, так певне. Ще чуть-чуть. На себе, на себе. І зараз піднесемо, піде на себе. Оп! Давай, виїжджай легенько. Як жива. Бодю, ювелірна робота. Ну, то не вся така є робота, чуєш? Та на нині така. Не спіши, все добре. Рака так добре звелася. Ледь черкають задніх у нас. Так і вези, не опускай ще. Що буде робити, ще більше підніметься. Страшно. Страшно? Що робити? Воду, ножі, редуктора, ланцюги. А може впустиш трохи? Вже можна! Добра! Наш главний противовес. Значит, музыка включила. А воно не відтягне? А, серйозно? Має на увазі редукторами? Я давай допереду рівно так подавай. Машина як стояла? Машина була відносно рівна. Це може треба де підкладати? Зараз, давай. Певно хватить, Боді, хватить, допускай. Допускай, щоб мати... А потім як де підкладати? То має стоїть одразу. Загрузу не знав, не
все нормально. Все нормально. На себе трошки будь. О! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Люкс. Давай, вода, не опускай, не бійся. Що, вона вже на землі? Ще на діл. Тобі там Тарас ходить. Тарас, він за дошку переживає. А що та дошка ступиться звідти? Йобой, вона вже на землі. Майна, майна. Так, жатка готова до збору соняшнику. Поставили устаткування на соняшник. Зараз покажу. Оця решетка, щоб соняшник не вилітав з жатки. І зараз покажу. О, от і всі механізм зрізу соняшника. Отут стоїть шестерня з трьома сегментами. Тут такий своєрідний протиріжуючий. І тут стебло соняшнику заходить. Вальці його потихеньку підбирають. Але оцей сегмент не дає так зробити, щоб шапочка розтріснулася. Він її підрізає швидше. Воно йде трошки більше баделів в комбайн, але зато менше набагато втрат. Якщо би просто кукурудзяною мотити соняшник. Отакі ножі. Будуть стерню підбривати, тобто стерня, я не думаю, що має бути висока. Дискувати буде краще. Я думаю, що ще кілька годин і ми попробуємо її в роботі. Соняшник вже кілька днів як дисикований, можна буде поїхати попробувати, хоч замірити вологість і подивитися, як вона в роботі. Вставляємося комбайна, жатки. Але не бачите, як воно в роботі. Thank you.
ракети в строю. Самолет!